Дякую. Президент України Віктор Янукович та президент Чеської Республіки Мілош Земан. Порядок денний сьогоднішніх переговорів охопив широке коло актуальних питань розвитку відносин між Україною та Чехією, а також взаємодії двох країн в рамках міжнародних організацій. Законодавство України потребує сьогодні прийняття окремого закону, який би дозволяв громадянам України в разі необхідності мати можливість лікуватись за кордоном. Обговоренням цього питання, і це питання, яке таке досить таке щепетильне, би я сказала, і вимагає відповідного підходу. Є нашим надійним партнером в процесі європейської інтеграції. Дуже символічно також, що візит проходить практично напередодні Вільнюсського саміту східного партнерства.